Те, що здавалось неможливим у цивілізованій Європі. На звільнених від росіян територіях ми бачимо те, чого сучасна історія не знала та й уявити не могла. Масові поховання, закатовані цивільні, зґвалтовані жінки, депортовані діти. І що це, як не геноцид? Геноцид, за юридичним визначенням, це дія або дії, які мають за намір повну або часткову нищення або національної, або етнічної, або расової чи соціальної групи. І важливим дуже моментом цієї концепції є те, що геноцидом є не лише там фізичне знищення окремої нації. Так, історики в усьому світі сходяться на думці про те, що нищення культурної спадщини є також проявом геноциду. Конвенція ООН про геноцид діє з 1951 року, але ще не було жодного випадку, коли би вдалося юридично довести провину будь-якої держави у геноциді, а ось притягнути окремих людей вдалося. Згадаємо війну на Балканах, яка супроводжувалася етнічними чистками. На лавах підсудних у міжнародному суді опинилися військові та цивільні керівники, включно з екс-президентом Югославії Мілошевичем. І кілька з них дожили до вироку за геноцид. А от спроба довести провину Югославії як держави закінчилася невдачею. Та Росія може стати першою країною, яку засудять за геноцид. Цей злочин є дуже тяжким. Це один з найбільш тяжких злочинів. І головна проблема цього злочину якраз і полягає ось цьому в намірі. В суб'єктивному елементі, в доведенні наміру знищити етнічну або національну, або релігійну, або расову групу. І якщо на рівні фізичних осіб, ось приклади по Руанді, по Югославії, вони доводять, що це важко, але це можливо. Ось останні, ну не останні, а заяви, зокрема, керівництва Росії і дії державних органів Росії дозволяють говорити про те, що можливо вдасться притягнути Росію за вчинення геноциду проти українців. Міжнародним юридичним інстанціям потрібні докази. Багато доказів. Їх зараз збирає офіс генпрокурора. На деокупованих територіях у масових похованнях виявили тіла майже сотень людей. І кожен третій із ознаками насильницької смерті. Знищено та пошкоджено понад 50 тисяч цивільних об'єктів. І більшість із них – це житлові будинки. Решта – школи та дитсадки, лікарні та об'єкти критичної інфраструктури. На сьогодні офіційно ідентифіковано майже 10 тисяч депортованих дітей. Станом на зараз ми зафіксували понад 300 фактів, які належать саме до визначення геноцид. Було допитано понад 2 тисячі наших людей, які внаслідок бойових дій були вимушені покинути територію України або своє місце проживання. Зараз 4 справи вже скеровано до суду, 3 в порядку спецрозслідування. Розслідується 5 проваджень щодо геноциду. Серед них магістральне за фактом чинення геноциду українського народу. Усі ці докази передадуть до Міжнародного кримінального суду. І найсмішніше – визнати, що Федерація чинить геноцид українців, нам допомагають російські пропагандисти. Вот прям топить этих детей, топить. Это не прям ваш метод. В тысыне. Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям воспитывать надо сказал, было. Что, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с буйным бурным течением. А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету? Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну много разной всякой инфраструктуры, которая, в принципе, может вывести из строя функционирование этого враждебного нам государства, оставшегося, да? Очень быстро, легко и надолго ему будет уже не до этого. Я вообще террорист. Я вообще сказал, значит так, 3 дня всем выйти мирным из Харькова, из Николаева, из Одессы. 3 дня. Если это не будет сделано, сносим квартал за кварталом. З такою риторикою ненависті пропагандистам не варто забувати про ще одну гучну міжнародну справу про геноцид – трибунал щодо Руанди. У жовтні в Газі розпочався судовий процес над Фелісієном Кабугою. Його розшукували чверть століття і знайшли, і посадили на лаву підсудних у 89 років. Кабуга був бізнесменом із Руанди, засновником та головним спонсором радіо «Тисячі пагорбів», того, яке й закликало до знищення народу тутсі. Саме трибунал по Руанді вперше притягнув до відповідальності журналістів,
ну не вперше, але він, скажімо так, масово притягнув журналістів за підбурювання до вчинення злочину геноциду. Діє в Україні деякі країни, такі як Латвія, Естонія, Сенат Чехії та Канада, вже визнали геноцидом. А не так давно до Конгресу США внесли відповідний законопроект. Але світові лідери дуже обережні у висловлюваннях. Байден і інші глави держав, вони закликають до судового розслідування можливого геноциду. Вони закликають до того, що лише після того, як буде визнане звірства росіян в Україні геноцидом, вони будуть вдаватися до рішучих дій. Але, як свідчить практика, зазвичай визнання геноциду геноцидом відбувається після того, як вже всі найжахливіші речі були здійснені. Це те, про що говорить українська влада постійно. Давайте будемо діяти на випередження, давайте не дозволимо Росії знищити все ще більше українців. Але от бачимо, що реакція дуже повільна і вона недостатня. Бо справи в міжнародних судах розглядаються роками, але винні все одно таки несуть покарання. Яна Танчак, Геннадій Анікенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».